сини і дочки, слава Богу. Хіба це не благословіння, що ми тут? Многі лишено такого благословіння. Многі лишені діти Божі такої свободи, таких чудових молитовних домів, таких м'яких місць. А ми маємо це. Хіба це не благословіння? Це благословіння, дорогі брати і сестри, старші і молодші. Тому ми зараз, в першу чергу, так подобає, так положено святим, щиро подякувати за те благословіння, а разом з тим попросити благословіння на це зібрання, на кожного із нас, щоб Господь в процесі цього служіння благословив нас своїм отцівським благословінням. Тому що многі із нас мають зранені серця, мають заплакані очі, мають переживання і біль, і многі в безнадійності. Тому ми будемо просити Божого благословіння, щоб Він нас благословив всіх в цьому служінні, а Йому хай буде слава нині і в день вічний. Амінь. Молимось. Господи, Боже наш, ми дякуємо Тобі, Господь. Хочемо прославити Твоє ім'я. Хочемо принести жертву, хвалити Тобі, подякувати Тобі на все своїм домом. І просити милості Тебе, щоб Ти благословив, Ти наповнив серця наше життя. Щоб ми прославили Тебе, нашого Бога, і подякували Тобі на все своє. Благослови, просимо Тебе, щоб Духи з Тобі провалив серцями нашими до трибуни нашого до Тебе. Чому не прославляти Твоє ім'я, дякую тут Тобі не прославляти. Чому не дивитися на Тебе начальника і серця Боже. Я тебе щиро прошу, Духи, наповнив серця наше життя наше, щоб ми славили Тебе. Боже, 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 Боже. Боже, Боже святий, Боже, Боже святий, слава Тобі. Вічно святий і вічно живий і всемогучий Бог і Господь. Ми ще раз і ще раз щиро в нашій молитві всі дякуємо Тобі за Твоє отцівське благословіння, що Ти нас спас. Що Ти нас купив, викупив, заплатив саму велику ціну життя, страдання, пролиту кров Твого Сина, а нашого Господа Ісуса Христа. Дякуємо Тобі, що ми ще живі. Дякуємо Тобі, що ми ще маємо право на це зібрання. Многі лишені, Боже, а ми маємо. Тому ми просимо в простоті і в щирості нашого серця. Поблагослови нас. Хай ні одна душа, ні одне серце не буде лишене Твого благословіння, Боже. Проповідників уста і серця намаж оливою неба, Боже святий. Хористів, молитовників, всіх, може, хто прийшов до краю розбитим серцем. Господь, ми молимо Тебе во ім'я Ісуса, во ім'я тієї святої крові. Поблагослови нас. А Тобі ми будемо і обіцяємо дякувати і прославляти Тебе во всьому скрізь і всюди. Бога Отця, Бога Сина і Бога Святого Духа. Амінь. Браті і сестри, на початок нашого зібрання заспіваємо разом псалом «Святий Боже Всемогутній».
Слава Богу. Брат, який починав зібрання, коротко нагадав для нас, яка велика Божа милість для нас. І справді, ми маємо ще один ранок, коли є можливість збиратися, прославляти Бога, слухати Його Слово. А багато людей сьогодні вже такої можливості не мають. І Божа милість ще є над нами. Слава Йому! Я бажаю задати вам питання. Чи ви вірите в те, що сьогодні з цієї кафедри буде звучати Боже Слово? Так, ми віримо. Автор послання до євреїв говорить, Слово Боже живе і діяльне, гостріше від усякого двосічного меча. Воно проникає аж до поділу душі й духа, суглобів і мозку, кісток, судить думки й наміри серця. Боже Слово є живе і діяльне. У мене є ще одне питання. Чи буде це Слово мати однаковий ефект на всіх присутніх тут сьогодні? Ми погоджуємося, що ні. Чому? Боже Слово є живе і діяльне. Воно незмінне. І ми розуміємо, що справа є в нас, в слухачах. Ісус Христос також наголошував, що є дуже важливо те, як ми слухаємо. Люди навколо Ісуса чули, напевно, найпрекрасніші проповіді, які коли-небудь звучали на цій землі. Але все ж таки були багато з них, хто не повірили в Його. Я бажаю цього ранку коротко нагадати для себе і для кожного з нас добре відому притчу Ісуса, яку Він розповів. Притчу, яку більшість з нас добре знає ще з дитинства і, напевно, знаємо її на пам'ять. Притча про сіяча. Давайте звернемо свою увагу і нагадаємо для себе декілька важливих істин, про яких Ісус навчає нас тут. Цю притчу записали
троє євангелистів, вона записана в трьох євангеліях. Я буду читати Євангеліє від Луки, 8 розділ. І для скорочення часу буду читати лише пояснення, яке дає Ісус. 8 розділ, читаю з 10 вірша. Ісус відказав: «Вам дано пізнати таємниці Божого царства, а іншим у притчах, щоб дивилися і не бачили, щоб слухали і не розуміли. Ось що означає ця притча. Зерно – то Слово Боже». Зерно – то є Слово Боже. Слово почуте і прийняте в наших серцях, воно приносить цей плід спасіння. Апостол Петро пише, каже: «Бо відроджені ви не з тлінного насіння, а з нетлінного, живим Божим Словом». Прийняте це зерно Божого Слова, насіння Божого Слова приносить плід. Цим насінням, цим нетлінним зерном ми є народжені згори, ми є відроджені, апостол Петро каже. 12-й вірш. А що при дорозі? Це ті, які почули, та потім приходить диявол і забирає слово з їхнього серця, щоб не повірили, не спаслися. Звернемо увагу на той послідовний процес, про який говорить Ісус. Почули, повірили, спаслися. І диявол намагається перешкоджати людині на всіх етапах цього процесу. І перш за все він хоче зразу вкрасти посіяне слово. Ми знаємо, що віра приходить від слухання, і слухання Слова Божого. І вірою в Ісуса Христа ми є спасенні. Тому диявол намагається вкрасти в людини слово, яке може збудувати її віру. Як це буває практично? Відкрили Біблію. Треба ж почитати для галочки. Швидко читаємо, не задумались, закрили, пішли по своїх справах. Або сидимо в зібранні, а наші думки десь там. Ми вирішимо якісь справи життя, якісь проблеми, тривоги, ще щось. Або нам просто не цікаво. Ми вже знаємо, про що цей брат буде говорити, ми це вже чули. А звучить живе і діяльне Боже Слово. І ми фізично його нібито ще чуємо, але воно не має ніякого ефекту для нас. Воно не збудовує нашу віру, тому що ми дозволили дияволу його вкрасти. Далі Ісус говорить, 13-й вірш. А що на камені? Це ті, хто тільки почує, з радістю приймає слово, але вони кореня не мають, до часу вірять, а під час випробування відступають. Написано про цю категорію слухачів, що вони з радістю слухають слово. Вони з радістю, з ентузіазмом приймають, вони хочуть його слухати. Але для мене мало почути слово, прийняти слово. Я повинен дозволити цьому слову пустити коріння. Тобто це слово повинно стати основою мого світогляду, мого мишлення, того, як я бачу світ навколо мене, як я оцінюю ті чи інші ситуації. Я повинен жити цим словом, щоби, коли прийдуть випробування, я міг стояти надією на Ісуса. А випробування і труднощі, вони рано чи пізно приходять до кожної людини. І тут на землі, на цій грішній землі, всі зазнають тієї чи іншої міри трудності і випробовувань. Інший євангелист, пишучи пояснення про кам'яний ґрунт, ще додає, що коли прийде переслідування за слово, відпадуть. Якщо це слово не пустило коренів, якщо це слово не стало основою мого життя, то коли мене трошки почнуть тиснути за те слово, то я його залишу. Даваймо Божому Слові сьогодні пускати коріння в нашому серці і в нашому розумі, щоб ми могли стояти надією на Бога. Читаємо далі. 14-й вірш. А що в терня впало? Це ті, які почули, але обтяжені клопотами, багатством та життєвими насолодами відходять і не дозрівають. Переклад Огієнка говорить: придушені земними клопотами та багатствами. Це є
дуже важливо для нас сьогодні контролювати. Не дозволяти, щоб ці терни, бур'яни, клопот і багатство цих земних всяких турбот погасили нашу віру і наше зростання в Бозі. Можливо, ми є в найбільшому ризику опинитися саме в цій категорії слухачів. Життя навколо нас, воно вирує. Все кудись, всі кудись спішать, всім щось потрібно, те потрібно, те потрібно, тривоги, якісь справи потрібно вирішувати. І ми маємо відповідальність контролювати, ставити наші пріоритети, берегти себе від чистими, берегти себе від цих речей цього світу, щоб ці бур'яни, ці клопоти, вони не придушили це зерно. Мені подобається, цей новий переклад говорить про плоди, каже, не дозрівають. Подібне формулювання має більшість англійських перекладів, які кажуть «they fruit does not mature». Тобто, можна зрозуміти, що ці люди на кам'янистій основі, вони мали якийсь плід на початку. Щось почало рости, але потім виростають терни, придушують ці плоди, і вони не дозрівають. Так могло бути і в нашому християнському житті. В певний період нашого життя ми ходили, служили, горіли, ми почали зрощувати якісь плоди, але дозволили клопотам, тривогам земним, цим тернам життя придушити. І ми сьогодні не маємо плодів, ці плоди не дозрівають. Перевіряємо себе цього ранку. І 15-й вірш говорить, а те, що на добрій землі, це ті, хто, почувши слово щирим і добрим серцем, бережуть і приносять плід у терпінні. Я вірю, що кожен з нас хоче бути в категорії цих слухачів, цей доброї землі, яка приносить плід. Інший євангелист пише, що одні приносять 30, 50, 100 крат. Ми хочемо принести плід, правда? Лука описує цю категорію слухачів такими словами. Каже, почувши слово щирим і добрим серцем. Щирість і чистота нашого серця є дуже важливою. Яків пише, каже, тому-то, відкинувши всіляку нечистоту і залишки злоби, прийміть із злагідністю посіяне слово, яке може спасти ваші душі. Ми повинні приймати слово чистим серцем. Якщо моє серце наповнене якоюсь нечистотою, чи я маю якусь злобу до мого ближнього, я тримаюся цієї злоби, мені подобається ця нечистота, я прийшов просто послухати, але я не хочу залишати, очищати серце, то навряд чи Боже Слово буде мати великий ефект. Яків пише, відкинувши всіляку нечистоту і залишки злоби. Але є і гарна новина. Кров Ісуса Христа здатна омивати нашу свідомість від мертвих діл для служіння живому Богові. І якщо ми сьогодні бачимо, що наше серце щось має не таке, як повинно бути, біжімо до Ісуса. Він здатен омивати наше серце, очищати. І ми будемо приймати це слово щирим і добрим серцем. Далі Лука говорить, бережуть. Важливо прикладати зусилля, щоб зберегти отримане Боже Слово. І також приносять плід у терпінні. Хочу підбадьорити кожного з нас сьогодні. Процес принесення плоду – це є тривалий процес, який забирає час. І можливо, ми перебуваємо в Божому Слові, ми шукаємо Бога, але ще не бачимо тих плодів, які нам би хотілося би. Не розчаровуємося. Приносять плід у терпінні. Проявляємо терпіння. Шукаємо Бога, шукаємо Його Слова. Фіксуємо свій погляд на Ісусі. Прагнемо святості. І це зерно Божого Слова, воно принесе цей плід в нашому житті для Божого Царства. І тим прославиться Отець нас Небесний, що ми принесемо багато плоду. І ми будемо молитись на початку цього зібрання.
Я заохочую кожного з нас, щоб ми були цими слухачами, які прикладають зусилля, щоб почути, прийняти це слово, щоб не дозволити ворогові вкрасти чи приглушити це слово. І щоб це слово принесло багато плодів в нашому житті. І давайте в цій молитві поклонимося тому, хто по своїй милості дає нам своє слово, який дав своє слово, яке збудувало віру і спасло нас, і який ще сьогодні продовжує говорити до нас, навчати нас. Він достойний всієї слави повіки. Амінь. Господи Боже наш, знаю твої нашого Бога, я тобі страдаю. Своїми подякуємо, тобі належить слава, тобі належить хвала, тобі дав свою кров. Я дякую тобі за те, як твою ласку, як воду Богу, що сьогодні прославляє твоє ім'я нашому. І цей день, що є сьогодні тілю. Благослови, Господи, хай буде прославлене твоє ім'я, а визвеличений. Дай сила твоя і благодать твоя в нашому, нам прославити тебе нашого Бога, і подякувати тебе. Дорогий Боже, ми поклоняємося Тобі цього ранку, і ми славимо Тебе, Господь, за Твою милість, за Твоє спасіння, яке Ти дав нам, Господь Бог Ісус. Ми дякуємо Тобі, що Ти продовжуєш свою любов до нас і цього ранку. І ми маємо ще одну гарну можливість, Господь, приходити перед Тобою, Господь Ісус, і слухати Слово Твоє. Ми дякуємо, що Ти дарував нам Слово Твоє, Господь. Багато людей не мали такої можливості і доступу, як ми маємо сьогодні, Господь. Ти навчаєш, Ти говориш до нас, Господь Бог. І ми просимо, прости нас, коли ми дозволяли нехтувати Словом Твоїм, чи коли ми не проявляли уваги, давали вкрасти це Слово, Господь Бог. Дай нам бути цим категорією слухачів, які слухають, які виконують, які приносять плід для слави Твоєї, Господь. А Тобі слава, подяка, благослови надалі це зібрання, пісні, братів, які будуть говорити слово, Господь, щоб це було для слави Твоєї, Господь. Тобі слава повіки. Амінь. Продовж нашого зібрання заспіваємо разом псалом «Ти моя сила у житті». Yeah.
Знаєте, ми їхали з дружиною сюди на служіння, грала така пісня, і там були такі слова, що з Богом не буде легко. Я собі так задумався, чи воно дійсно є так? Чи воно дійсно є легко, коли ми з Богом? І тако собі задумаєшся, вроді з боку дивишся, вроді не так воно є все легко, коли ми з Богом. Труднощі, проблеми за проблемою, і ваше стає, падаєш, стаєш, і важко. А собі потім тако задумайся, а нам набагато легше, чим тим, хто не має Христа в собі. Ми маємо Христа в нас є надія на те, що ми з ним зустрінемося в небесах. Нас наповняє його радість, знаючи те, що він скоро прийде. Тому хай вас Бог всіх благословить і наповнить ваше серця з радістю, і щоб ми чекали його приходу з нетерпінням. О, яка то радість буде, як Христос прийде. Всі спасених людей в царство забере, всі підхоплені, спасені у небесний блакит. З Богом і Христом щоденно будуть вічно жити. Плине пісня скрізь усюди, радість серці через край. Бог дає спасіння людям, ще небесний рай. Плине пісня скрізь усюди, радість серці через край. Бог дає спасіння людям, ще небесний рай. У Христі окріпла віра і здійснилась благодать. Забриніла серця віра і настав спокій. Нумо, сестри, нумо, браття, не марнуйте цілий час. З молодечністю, завзяттям заспіваймо враз. Плине пісня скрізь і всюди, радість серці через край. Бог дає спасіння людям, ще небесний рай. Плине пісня скрізь і всюди, радість серці через край. Бог дає спасіння людям, ще небесний рай. Що Господь прийде, за такую славну віру йому слава й честь. А сьогодні, де лиш гляну, скрізь веселюють всі, і радіють християни, тішаться усі. Плине пісня скрізь і всюди, радість серці через край. Бог дає спасіння людям, ще небесний рай. Пісня скрізь і всюди, радість серці через край. Бог дає спасіння людям, ще небесний рай. Плине пісня скрізь і всюди, радість серці через край. Бог дає спасіння людям, ще небесний рай. Бог дає спасіння людям, ще небесний рай. Бог дає спасіння людям, ще небесний рай. Слава Богу, брати і сестри. Знаєте, так дивишся на зал з хору, на нас всіх, і мені зразу така картина прийшла до розуму. Наша церква це, і наше служіння загалом – це як коли ти розпалюєш вогонь, і ти стараєшся скласти спочатку малесенькі, сухенькі потички всередині. Потім більше зверху і будуєш таку палатку, щоб воно все гарно загорялося. І ось бувають різні дрова. Бувають грубі, бувають тонесенькі, бувають різні види дерева, бувають сухі, бувають мокрі. І буває, скільки всього треба побудувати, щоб цей вогонь нарешті почав палати.
І знаєте, сьогодні на це місце, я бачу, ми всі прийшли з різним серцем. Хтось прийшов на це місце з тягарем, хтось ще сонний, а хтось радий і готовий чути Боже Слово, і він горить для того, щоб прославити Бога на цьому місці. Але ви знаєте, незважаючи на що, коли приходить сила Святого Духа на це місце, це як Ілля зводив з неба вогонь на той жертвенник, і все згоріло, неважливо, чи воно було мокре, чи воно було сухе, все наповнялося Божою благодаттю. І так наша церква нехай палає вогнем Духа Святого. І я попрошу всіх нас, щоб ми слідкували за своїм серцем сьогодні, пробували і молилися в себе в серці про проповідників, про співаків, про себе самих, про свого сусіда, те, щоб Бог вів це зібрання. Щоб це було не плодом наших уст, але від Духа Святого те, що було сказано для наших сердець. Слава Богу! Я би сьогодні хотів поговорити на таку тему. Це є, так назвав її, «Хто є мій ворог?». Знаєте, коли йде війна, є дві сторони. Що одна, що друга сторона старається використати будь-які методи, щоб знищити свого супротивника. І один з таких методів, є методи, які є відкриті. Та? Це коли є одна армія стоїть і друга, і вони двоє борються. І буває якийсь результат з цих битв. Хтось виграв, хтось програв. Але є інші методи, які є не зовсім такі відкриті. Їх по-різному називають. Це може бути шпигунство, може бути як розвідка. І ці методи, вони бувають, вносять набагато більший удар для ворогів, тому що вони роблять удар в самий центр. Завдяки таким операціям, як диверсантів колись робили, можна було знищити великі склади боєприпасів, можна було знищити важливих офіцерів. І коли вже приходив момент до якоїсь вирішальної битви, армія не була готова. Вона була, могла бути без зброї, і це ставало результатом великих програшів. Для прикладу, взяти Другу світову війну, коли фашистська Германія посилала своїх диверсантів на територію колишнього Радянського Союзу, щоб вивідати, вони робили дуже великий удар для радянської армії. І незважаючи на те, що і так уже ці шпигуни приносили скільки багато поганих речей, був ще другий удар, який сильно приходив для людей зі сторони своїх. І цей удар називався «недовіра». Люди перестали довіряти один одному. Вони не знали, чи ти є мій друг, чи ти є мій ворог, кому ти служиш. До чого я це все веду, браті і сестри? Ми сьогодні є на війні. І кожен з нас повинен пам'ятати і знати, проти кого ми боремося, і хто є наш друг, а хто є наш ворог. Давайте відкриємо Біблію. Зачитаємо місце Писання. Це буде послання до Ефесян, 6 розділ, 12 вірш. Бо ми не маємо боротьби проти крові та тіла, а проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Всі ми прекрасно знаємо це місце Писання, але я б хотів поділитися сьогодні своєю персональною історією. Кажуть, персональна історія дуже гарно запам'ятовується з проповіді. Я би хотів поділитися, як мені це місце Писання відкрилося. Одного недільного ранку я проснувся, і знаєте, інколи просинаєшся, і в тебе такий тягар на серці. Ти не знаєш, що відбувається, але в тебе чогось просто немає настрою. От я з таким настроєм проснувся, і це була неділя ранок, всі збиралися до церкви. Я просто не знав, що зі мною відбувається. Я вже й читав Біблію, і вирішив просто не йти на зібрання, зупинитися вдома, просто встати в молитві, помолитися, пороздумувати над своїм життям. Щось не так. Я відчував, що щось не так відбувається. І коли проходив час, я почув стук в двері. Коли я відкрив двері, побачив мого друга, який прийшов до мене додому мене навідати. І зразу я побачив, що щось також у нього на серці не є добре. По чому це я побачив? Тому що він зразу почав мене атакувати різними нехорошими речами, почав нагадувати мої минулі невдачі, мої помилки.
Він почав на цьому акцент робити. І я просто стояв, і мало того, що в мене був такий поганий духовний стан, що з його сторони походила оця давка. І я не розумів, що відбувається. Ми почали оцю розмову, і я просто одного моменту сказав собі «стоп». Я зрозумів, що відбувається. Відбувалася духовна боротьба. Якось мені було дивно це так. Як це мій друг? І від нього могло таке походити. І я змінив напрямок нашої розмови. Замість того, щоб він почав мене обсуджувати, я почав захищатися Словом Божим. Я почав захищатися тим, що Ісус Христос, Він має силу прощати і спасати від цього злого і недоброго. І в результаті я просто почав бачити, що мій друг, він почав замовкати, і він не мав що сказати проти цього. І аналізуючи всю цю історію, я так собі думав, що відбувалося. Я чітко побачив, що відбувалася духовна боротьба. І на даний момент, як би це погано не звучало, але сатана використовував мого друга, щоб загнати мене в депресію, щоб сказати, що ти недостойний спасіння. Ви знаєте, сатана – це його стратегія. І добре, що я на той момент знав уже це і зміг це побачити. І пізніше я не продовжував нічого захищатися, просто говорити те, що Ісус Христос, Він є мій захист. І Він умиває мене від всякого гріха. В результаті пройшов деякий час. Ми помирилися. Наші відносини з часом почали знову відновлюватися. Але я так собі аналізував і думав, от що би сталося, якщо б я почав захищатися якимись оправданнями, якимись своїми власними амбіціями. Я думаю, що я би не встояв в той момент. І от мені було цікаво так подивитися, мій друг, він мій вірний друг. І навіть від нього прийшов цей удар. І мені зразу теж згадалося місце писання оце, якби згадується, що твоя боротьба не проти крові і тіла, а проти небесних духів злоби. Що означає, мій друг, він не зовсім, він винуватий в тому тільки, що він не попильнував. Але я повинен обіжатися не на свого друга. Я повинен не його наказувати за це. Винуватий в тому, що сатана, що він наставив його на цю дорогу, щоб провести, щоб використати його в цій ситуації. Мені згадується місце писання, яке написано, коли Ісус розмовив зі своїми учнями, і він говорив, мені треба постраждати, мені треба бути розп'ятим, забитим. І тут підходить Петро і говорить йому, Господи, хай таке з тобою не станеться. І ми зараз можемо аналізувати і осуджувати Петра, казати, Петро, про що ти говориш? Ви розумієте, що могло відбутися? От прийшла спокуса зі сторони Петра. Якби Ісус послухав його в той момент, жоден з нас не мав би права ні на спасіння. Ми б всі були приречені на вічну загибель. Проте мене здивувала відповідь Ісуса. Він не сказав там, Петро, що ти таке говориш? Він не сказав там, Петро, ти якби розумієш все, про що ти говориш? Але він зразу чітко сказав, і це написано в Біблії, «Відійди від мене, сатано!» Мені цікаво, сам Ісус, наш Бог, Він бачить чітко джерело спокуси. Він не атакує Петра, який на той час ще не був достатньо духовно зрілий, який ще не розумів всю суть Ісуса, чому Він прийшов на цю землю. Він говорив напряму, відійди від мене, сатано. Як і ми, брати і сестри, сьогодні. Часом бувають в нас різні конфлікти, виникають між нами, тому що ми не думаємо про те, звідки походить спокуса. Ми часто приймаємо все на емоції і починаємо захищатися або, наоборот, атакувати свого співрозмовника. Натомість це не є правильно. Тому що збоку стоїть сатана, і він наблюдає над цим всім. В нього є своя ціль. Він може використовувати ту чи іншу людину для різних методів, але основна його ціль – це щоб відвести нас від Бога, і щоб ми впали в різні депресії, щоб ми
просто розчарувалися в Бозі. Тому я всіх закликаю, давайте не будемо вестися на ці провокації. Завжди пам'ятаємо, що сатана є, він наш основний ворог. Пізніше, з історією цього про мого друга, я прийняв собі таке рішення на серці, я повинен молитися за нього. І молитися не персонально, там, Господи, поміняй його. Я молився, Господи, захисти його життя, його серце від дії сатани в його житті. В результаті я побачив зміну. Дійсно, я побачив зміну, як Бог міняв його серце, і якось наші відносини, вони ставали навіть якось по-інакшому, набагато легше нам ставало спілкуватися після цього. І для цього всього, щоб не відбулося, не відбувся план сатани, для цього всього нам потрібно всього-навсього це стриматися. Якщо приходить якась спокуса, просто зупиніться. Перш за все, простіть свого друга. Друге – це помоліться за нього. За те, щоб сатана не мав ніякої влади в цій суперечці. Чи то сім'я, чи то церква, будь-який конфлікт. І третє – це починайте відновлювати відносини. Атакуємо ворога молитвою, а не своїми словами. В старому заповіті є така історія про 300 людей, які перемогли багатотисячну армію, можливо, десятки тисяч. Біблія не говорить, але написано, що їхніх верблюдів там було як піску. Дуже і дуже багато. Це історія про Гедеона. Всі ви прекрасно знаєте цю історію, коли немає ніяких шансів. Не може той ворог бути зруйнований, просто 300 людей. Це як взяти нашу церкву, нас тут приблизно 500 членів. Це ще менше. І ці люди повстали проти багатотисячної армії. І мені цікаво, звичайно, що це все було, це все слава Богу, інакше вони не могли, в них не було шансів, щоб це зробити, за це все слава Богу, це тільки його дією, він так налаштував цих людей, щоб вони почали просто атакувати один одного. Я коли читав цю історію, так дивився, от дійсно зі сторони стратегії, та? Вони взяли глеки, вони взяли факели, вони просто оточили цей табір, і в один раз всі засурмили вороги, розбили глеки, просто зробили якби таку емоційну чи психологічне навантаження для цих людей. І що цікаво, вони потім навіть не атакували, вони просто навколо стояли, а вороги, в них сталося замішання, і вони почали вбивати один одного. Це просто геніально. Ці вороги, їх неможливо було фізично зруйнувати, тільки як вони самі себе почали руйнувати. Ця велика потужність, ця велика сила, яка в них була, обернули вони самі проти себе. Ви знаєте, сатана, він теж сьогодні буває, хоче використати цю саму стратегію. У нас є церкви, у нас є багато. Ми є сильні. Але ви знаєте, коли ми не знаємо, хто є наш друг, хто є наш ворог, йому достатньо просто створити таку атмосферу, ніби відбувається програшна битва, і ми, не знаючи, хто є друг, а хто ворог, можемо атакувати навіть своїх людей. Як з цього позбутися? Що нам потрібно робити? Браті і сестри, щоб не руйнувати наші відносини, щоб наша церква будувалася, щоб ми укріплялися всі разом в Бозі, як одна сім'я, нам потрібно вкладати себе в один одного. Коли приходить ситуація, коли сатана хоче створити вигляд, ніби щось не так, ми повинні знати один одного персонально і повинні знати Бога персонально. Навіть коли наш друг, він підійде до нас і бува щось скаже не так, ми будемо знати цього друга, і ми знаємо, що насправді він не такий, просто щось сталося в його житті. Насправді він би ніколи не хотів нам злого зробити, просто, можливо, він сказав цю фразу чи ці слова в не тій формі. І ви знаєте, тільки через те, що ми не знаємо один одного персонально, інколи ми чуємо такі фрази,
ой, він щось подивився сьогодні на мене не так, певно, щось на мене має. Чи, ой, він сьогодні зі мною не привітався, певно, він щось на мене має, так? Знаємо один одного персонально. Вкладаємо один в одного. І тоді нам не треба буде тратити роки свого життя на те, щоб вияснити ті відносини. До цього часу ми говорили про братів і сестер, які могли помолитися, десь не попильнувати і попасти в цю пастку. Але є інші люди. Є ті, які свідомо вирішили на те, щоб війти в церкву, принести своє вчення. І про це говорив апостол Павло, це є в Діях, 20 розділ, 29-30 вірш. «Бо я знаю, що як я відійду, то війдуть між вас вовки люті, що отари щадити не будуть. Із вас самих навіть мужі постануть, що будуть казати перекручене, або аби тільки учнів тягнути за собою». Тут уже це набагато важче. Нам потрібно шукати Бога, перебувати під силою Духа Святого. І ви знаєте, зі всіх дарів, які сьогодні нам потрібен, від цих дарів Святого Духа це є, я вважаю так, що дар розпізнання духів. Тому що, знаєте, в сьогоднішньому світі є багато різного всього. Є багато різних вчень. І ти інколи путаєшся і не знаєш, де правда і де неправда. Ви знаєте, якщо чути історії від наших бабусь, дідусів, коли в Радянському Союзі їх переслідували, чи будь-які переслідування християнства, ви знаєте, де є чорне, де є біле. Хто є за нас, хто є проти нас. Зараз все не так. Зараз ти не знаєш, буває, чи між тобою є друг, чи з тобою є ворог. І сатана сьогодні, він може посилати своїх людей в ряди церкви, щоб знищити церкву із середини. І на це нам поставлені пастори, деякона, лідери церкви. На них лежить відповідальність для того, щоб вони перевіряли людей, дивилися, звідки цей пророк, звідки це вчення. Хай їх всіх в цьому Бог благословить. І ви знаєте, коли ми інколи вважаємо там висказати свою думку, от чому ми це не робимо, чому ми не приймаємо це чи інше вчення, пам'ятаємо завжди про те, що якщо нам була доручена ця відповідальність бути пастором, бути духовним наставником, то з нас потім Бог спитає, чому ти зробив те чи інше рішення. І не спішимо осуджувати ті чи інші моменти, тому що на це є все причини. Хай Бог дасть нам мудрість в цьому всьому перебувати, тому що сатана, він сьогодні хоче зруйнувати церкву. І тільки тому, що буває в нас недовіра один до одного, йому це здається все краще і краще. Тому хотів би я би такий коротенький висновок зробити сьогодні для кожного з нас. Пильнуємо за тим, хто є наш ворог. Ніколи не налаштовуємо свій ворог проти своїх братів і сестер. Друге – це вкладаємо один в одного. Вкладаємо себе в те, щоб знати один одного, щоб будувати відносини один з одним. Третє – це будувати відносини з Богом, щоб ми знали Біблію, знали Писання, знали, щоб та чи інша спокуса, звідки вона приходить, звідки це відбувається. І саме останнє – молімося за наших лідерів, щоб Бог давав їм мудрості. Щоб, не дай Бог, якщо приходить якесь вчення від сатани, щоб вони це могли розпізнати, і щоб люба атака в ім'я Ісуса Христа була зруйнована. І хай в цьому всьому прославиться ім'я Боже, хай наша церква вона тільки зростає, нехай ми тільки зріднюємося і стаємо все ближче і ближче один до одного. Слава Богу за все. Амінь. Проте і сестри, я попрошу зараз дітей вийти сюди до переду, будемо звершувати молитву. Поки вони виходять, читаю одне місце з Божого Слова, з Післання до Єфесян, 6 розділу, такі слова. «Діти, слухайте своїх батьків у Господі, бо це справедливе.
Шануй свого батька та матір, це перша заповідь з обітницею, щоб добре велося тобі і щоб ти був на землі довголітній. А батьки, не дратуйте дітей своїх, а виховуйте їх на поминанні та остереженні Божому. Ось так говорить Боже Слово відносно дітей і відносно батьків. І ми, як батьки, яким Господь дав наших дітей, повинні виховувати їх на поминанні, остереженні Господніми. Давайте встанемо і звершимо молитву благословіння за наших дітей, щоб Господь їх благословив і беріг. Молимося. Господи Боже наш, сьогодні перед обличчям Твоїм наші діти, Господь, яких Ти дав для нас, Господь. І ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти даєш ось це насліддя для вірних своїх, Господь. Ми дякуємо за наших синів і за наших дочок. І молимо Тебе, щоб Ти їх благословив, щоб Твоє благословення було над ними, Господь. Щоб вони служили Тобі, живому Господеві, і прославляли Твоє ім'я нашого Бога, Господи. Бо серце наше переживає за наших дітей, Господь, за наших синів, за наших дочок. Щоб вони любили Тебе, живого Бога, і служили Тобі, наш Господь. Щоб вони могли побачити різницю між світом і церквою, Господь, і служінням для Тебе, нашого Бога. Щоб Ти відкрив їхні очі, вони пізнавали Тебе, силу Твою, благодать Твою, Господь, і служили Тобі, наш Бог, щоб Ти відкрив їм Слово Твоє, Господь, щоб вони всім серцем полюбили Слово Твоє, Господь, і служили Тобі, нашому Господеві, Ти молим Твого благословіння, щоб Твоя охорона була над ними, Твоя рука, Господь, щоб Ти їх беріг, Господи, ради імення свого, Господь, щоб вони служили Тобі, наш Бог, а нам дай мудрості наставити наших дітей, Господь, щоб вони виростали в напоминанні остереженні Твоєму, Господь, і знали силу Твою, благодать Твою, щоб прославилось Твоє ім'я, наш вічний Бог, Отець і Син, і Дух Святий. Амінь. Заспіваємо разом «Тіні крил, збережи мене, Боже».
життя, мій Спаситель, мій Господь, за мене душу ти поклав, і я від смерти вставав, воскрес із мертвих став. Знання ці навіки, вічні і незмінні. Махнет рукой и рухнут города. Мы существуем только лишь по милости, и каждый шаг — великий Божий дар. Какое же зависимое странствие, когда нам гордо мнится, что парим, в полете он творит препятствия, чтоб знали мы, что дышим только им. Мы и так не дорожим простыми вдохами, вдыхая вольно должный кислород. Когда ж гармошкой сжаты ветхие легкие, знай, это он дыхание не дает. Какая благодатная зависимость, какой влекущий к небесам удел. Пусть восхитится разум этой истиной, нет ничего, что Бог не повелел. Захочет он, и сильный станет немощным, а слабый в немощи велик. В его решениях нет неважных мелочей, он каждый вдох велит и каждый миг. Вся жизнь несовершенная по милости, туман рассветный, дождь со всех сторон. И если вдруг поймешь, не можешь двигаться, он и над этим, в этом тоже он. Аминь. Я очень рада снова служить и петь в церкви. И эту песню написала в Польше.
помню, как за несколько дней до того, как мне нужно было летать в Америку, а я не знала об этом, я просто сажусь за инструмент, и Бог дает такие строки: «Я доверяю тебе всю жизнь мою». И помню, такой мир пришел в сердце, и радость, и уверенность в будущем. Это настолько меня укрепило. И я благодарю Бога и Духа Святого за то, что Он дает мне вдохновение писать песни. И хочу вас тоже ободрить, что что бы ни случилось у вас в жизни и какие бы трудности вы ни проходили, всегда доверяйте Богу. Тебя, мой Бог, ты святой, Бог живой.
жизнь мою знаю, не оставишь. Ты проведешь, тебя прославлю. Скорее к тебе бегу, сердце меняешь и бережешь.
Скажемо слава Богу. Слава Богу. І таке запитання, коли Ісус Христос був на землі, проповідував, говорив до людей, про що Він часто дуже згадував? Про що Він говорив? Про що Він розказував учням? Про Царство Боже, так, про небо. Часто Він дуже говорив про небо і якось так роздумував, і це дуже щось таке особливе, бо якщо ми завжди читаємо Біблію, читаємо, як Ісус говорить про небо, знаєте, Ісус, це є один, який був там, Він дійсно знає, як там воно є. Він залишив славу небесну і зійшов на цю землю. І коли ми це читаємо, якось хочете так читати по-особливому, розуміючи, що Він там був, що Він знає, як це. Тому що люди по-різному можуть тлумачити про небо, людям різне може наснитися, як на небі буде, але Ісус є той, який дійсно, який там був і знає, як там є. А в 14 розділі Івана написано: «У домі мого Отця багато осель, а якби не так, то я сказав би вам, оскільки йду приготувати вам місце, і коли піду та приготую вам місце, то я знову прийду і візьму вас до себе». І ми віримо, що Він це робить, так, після того, як Він воскрес, Він готує нам місце на небі. І давайте ми ще прочитаємо, це в основу буде цієї проповіді, Матвія, 6 розділ, 19 по 21 вірш. Це є частина Нагорної проповіді. Це коли Ісус багато навчав, багато говорив, і я якось так читав це місце, і воно по-особливому торкнулося мене. Це 6 розділ з 19 вірша. «Не складайте скарбів собі на землі, де нищить їх міль та іржа, і де злодії підкопуються і викрадають. Складайте ж собі скарби на небі, де ні міль, ні іржа їх не нищить, і де злодії до них не підкопуються та не крадуть. Бо де скарб твій, там буде і серце твоє». А де ще в Біблії написано про скарби, скарби, які на небі? Ми бачимо, що так, Ісус ще про це теж і говорив. І ми можемо зайти і інші місця в Біблії. Але так, як я говорив на початку, що Він є той, який насправді знає, як воно є там. Він знає, про що Він тут говорить. Я так прочитав це місце, подумав, собі так задумався, а як мій скарб на небі виглядає? Чи взагалі є щось там? Що це таке? Ну і скільки його вже там є на рахунку? Цікаво. І таке питання, ви думаєте, в нас, може, там якесь є, ну, золото наскладжено? Скажемо так, що ми щось зробимо добре, щось робимо для Господа, і там нам на рахунок записується щось, збирається. І я хочу сказати, ні, друзі, там не такі скарби. Ми читаємо в об'явленні про Новий Єрусалим, там написано, там вулиці із щирого золота. Так, це є місце, побудоване з дорогоцінних камінь. І золото, там вулиці зроблені, це є просто струйний матеріал. В нас час золото дуже цінне. Я так дивився, там ціна на золото, вона, ну, ринок всю час міняється. В основному тільки вверх іде. Але 1 січня так, цього року 1 кілограм золота. Ну скільки ви думаєте, 1 кілограм золота може стояти? Багато. 1 кілограм золота стоїть майже 62 тисячі. І це тільки за 1 кілограм. Але я вірю, що там на небі буде і набагато краще золота, що там пише, що ці вулиці прозорі, як скло. І ми бачимо, що там такі речі, як золото, те, що тут дорогоцінне, там воно просто, як матеріал струйний, будівельний, який просто як щебінь для нас може. Так, Ісус нам говорить, щоб ми не складали скарбів, яких міль їсть, які ржавіють, яких хтось може вкрасти. Для людей, які жили в часи Ісуса, багатство і те, що вони використовували для пунтів, то воно, ну, відрізнялося трошки від нас, але воно майже і таке саме було. В той час одяг був дуже дорогий, і особливо матеріал, який був різних кольорів, так, особливо багряний. І пам'ятайте, що навіть одяг Ісуса воїни ділили між собою. Це було щось цінне, воно стоїло немало грошей, праці, щоб це все зробити. Але Ісус нагадує тим людям, які чули те, що Він говорив, Він їм каже, що їхній одяг може міль з'їсти.
В наш час, напевно, інфляція є як та міль, але суть є та сама. Те, що на землі, воно не вічне. Воно не буде вічне, воно з часом старіє, воно руйнується, воно ржавіє. Його хтось або щось з'їдає, воно гниє. І те, що не цими процесами не встигне до кінця знищитись, то воно згорить в останній день. Так? Ми читаємо, що земля і все, що на ній, згорить. І навіть мати землю і будівлю, так це є теж опасно. Особливо, якщо сусід є Ахав. Ви пам'ятаєте, що сталося із тим виноградником, із тією землею, яка належала Навотові? Він теж, це було віджато від нього. Ми теж тут не можемо бути впевнені і в тому, що воно в нас залишиться. І тут виявляється так, що що би ми не мали на землі, що би ми тут не складали, де би ми не вложували, все, що ми маємо, то воно все здатне до того, що воно зруйнується, що хтось його може вкрасти або з'їсти. Є такий один молодий фермер, який вирощує кукурузу там на середині Америці. І тут в Америці є таких багато ще сімейних ферм, де вся сім'я працює, і там воно передається дітям, те все наслідство, і вони так далі працюють, роблять. І його дідусь вже все життя був фермером, і він такий був, що ніколи нічого не викидав. Він все там, то за хату, то за будівлею, то ще десь. В нього землі хватало, то в нього все там було наставлено. Він ніколи не викидав стару техніку, інструменти, навіть такі речі, як скати чи відра. Він все там складав. І коли він вже помер, то його внук, хлопець десь приблизно мого віку, він став там, це вже стало як його, і він став там наводити порядок. І що ви думаєте, він став робити? Він став викидати, він став вивозити це все. І ще добре йому так вийшло, що його дід ще мав старого такого самосвала, і він потрохи туди все скидав і вивозив. І вивозив це все на металолом, на мусор. І десь приблизно місяць назад він вже майже це все завершив, і він таке випустив відео на Ютубі, роблячи підсумок тієї всієї праці. І це все зайняло пару років, і він розказує, що він потратив більше як 1000 годин своїх, щоб там прибирати, і вивіз більше як 1 мільйон паунтів мусору. То це 500 тонн буде приблизно. Так, і він потратив більше як 2000 галонів солярки на іншу техніку, щоб це все грузити, вивозити. Це все стільки зайняло праці, і він це все записував на YouTube, і там тисячі, навіть мільйони людей наблюдали, дивилися, як це все проходило. Таке в нас питання, друзі, а які ми скарби вже наскладали за своє життя? Де ми їх складали? Ми читали про скарби на небі. Що це є таке? Ми можемо знайти в Післанні до Тимофія, написано: «Наостанку мені призначається вінок праведності, якого мені того дня дасть Господь, суддя праведний, і не тільки мені, але й усім, хто прихід його полюбив». І, знаєте, ми співали після першої проповіді такий псалом, де там були слова: «Ти є мій скарб, що я шукав». Так, і виявляється, що цей скарб теж треба і шукати. І тут ми читали, там, де в другому посланні до Тимофія, в англійському перекладі написано «Those that eagerly look forward to his coming». І всі такі люди, вони отримують цей вінок. І, друже, чи ти полюбив, чи ти повірив, чи ти чекаєш, чи ти очікуєш цей прихід його? І якщо так, то наша увага, наш фокус, це буде на ньому. А друге, теж в першому посланні до Тимофія написано: «Багатим нинішнього часу нагадуй, аби не носились високо і не покладали надії на непевне багатство, але на Бога, який нам усе дає щедро для насолоди, щоб ми чинили добро, збагачувались в добрих ділах, були щедрими, радо ділились, збираючи собі скарб, добру основу на майбутнє, аби осягнути справжнє життя». І згідно цього місця, роблячи добро, так, звичайно, якщо це з правильною мотивацією, то ми збираємо собі скарби –
скарби на небі. І для нас є можливо отримати нагороду на небі. І те, що ми робимо для Господа, в нас буде благословіння за це на небі. Ми читаємо теж в інших місцях провінції, ми читаємо про нагороду. І це можливо, це є можливість збирати ці скарби на землі. Вони є навколо нас. Є такий документальний фільм, який на правдивій історії основан. І там в кінці, коли вже кінчається, там був такий німецький бізнесмен Шиндлер. І він там в кінці вже виїжджає, вже втікає, бо вже для них були, скажімо, вороги, вже інші прийшли вже в те місце, вже все, вже війна майже кінчається. І він вже сідає в машину втікати. І там прийшли люди до нього, йому дякують. Євреї, які працювали на нього. Він викуповував їх, і вони працювали на його заводі, вони щось там виробляли. І вони прийшли, кажуть, дякую, ти мені спас життя тим, що ти мене викупив, ми були раді для тебе працювати. А він був такий дуже розстроєний там і каже, нащо мені була ця машина, що я її купляв? Я за неї міг ще там пару людей би викупити. Нащо мені той персень, який в мене на руці? Я би ще міг щось зробити за нього. Нащо мені те, нащо мені те? За них я міг би ще людей спасти. І, друзі, буде нам дуже обідно, буде обідно самому собі, коли, проживши життя, ми будемо згадувати, скільки було ж можливості зробити щось для Господа, скільки було можливості потрудитися, зробити, вкладувати в те, що мільний, що нержавіє, в те вічне. І як ми цього не зробили, буде дуже обідно. Одного разу Ісус говорив про його другий прихід. Він говорив про Царство Небесне, це там така, багато говорив притчів, це в кінці книги Матвія, в 25 розділі. І цей відривок, він вже не говорить притчою, він вже говорить так, як воно буде в кінці. Це з 34-го вірша. Я це теж прочитаю. Це Матвія, 25, з 34-го вірша. «Тоді скаже цар тим, хто праворуч нього, прийдіть, благословенні мого отця, посядьте царство, уготоване вам від закладен світу, бо я голодував був, і ви нагодували мене, прагнув, і ви напоїли мене, мандрівником я був, і мене прийняли ви, був нагий, і мене зодягнули ви, слабував, і мене ви відвідали у в'язниці я був, і прийшли ви до мене». Тоді відповідять йому праведні і скажуть, «Господи, коли ж то тебе ми голодного бачили і нагодували, або спрагненого і напоїли? Коли то тебе мандрівником ми бачили і прийняли, чи нагим і зодягнули? Коли ж то тебе ми недужого бачили, чи у в'язниці, і до тебе прийшли?» А цар відповість і промовив до них, «По правді кажу вам, що тільки вчинили ви одному із найменших братів моїх цих, те мені ви вчинили». Слава Богу! Нижче ми читаємо ті люди, що цього не зробили. І їм тут, в принципі, все навпаки сказано. Він їм каже, я був голодний, ви не дали. Я був нагий, ви не зодягнули. Вони кажуть, коли ми тебе таким бачили? Вони не зробили цього своїм ближнім. Те, що ми робимо один одному, воно є важливо для Бога. І він наблюдає над тим. Воно в нього все записується. І ось це таким чином небесний скарб в нас може примножуватись, коли ми заботимося про нашого ближнього. І важливо це підмітити, що коли ми поводимося з тими, хто вже не може нам відплатити. Так, якщо ми робимо щось, очікуємо, що в нас потім та людина нам воздасть, чи щось ми отримаємо від того, як ви думаєте? Напевно, нам не примножиться за це. Так, бо Ісус в іншому місці казав, що вони вже отримали свою нагороду. Але коли ми заботимося за тих людей, які не можуть нам нічим відплатити, не можуть нам віддячити, у нас буде благословіння за це. Можливості, щоб зібрати скарби собі на небі, є тут біля нас, вони прямо біля нас. Нам не потрібно їздити по всьому світі, шукати їх. Ми можемо просто почати тут із себе. Ми можемо почати це із людьми, які ходять разом з нами в церкву. Разом сидять на тих самих лавках. Як ви думаєте, може їм теж потрібно часом подати чи води, чи відвідати їх? Може їх щось болить?
Може, їм теж потрібно розказати, що їх Ісус любить. Брат переді мною говорив, що щоб ми знали, хто є наш друг. А чи може таке бути, що ми можемо багато років ходити в одну церкву, але навіть не знаємо ім'я один одного? І те, що ми робимо один для одного, це є важливо для Бога. Він наблюдає над тим, і ми це собі можемо намножувати ці скарби. Знаєте, ми читали цю історію, так, подасть воду, відвідає, одягне. Був в'язниці, відвідав, хворий був, відвідав. І якось так читаю і думаю, ну, тут навіть не виявляється так, що це навіть ці речі можна робити, навіть і без коштів, так, чомусь в наш час в багатьох місцях дуже наголос роблять про десятину, про фінансову підтримку. Але як ви думаєте, легше дати гроші комусь просто і забутися, чи легше попіклуватися за них, молитися за них, переживати за них? Так, напевно, набагато легше дати ту десятину, ті гроші, і забутися, і далі йти, і збирати собі земні скарби. Так, набагато, воно може не буде так фінансово тягнути, але воно набагато буде тяжче, набагато буде важливіше, якщо ми будемо піклуватися, якщо ми будемо турбуватися, якщо ми будемо свій час, так, свою увагу, свою заботу, свою ніжність, якщо ми будемо переживати, молитися за ту душу і допомагати нести тягар. Я думаю, воно їм найбільше і поможе. Павло пише до коринтян: «Отож, брати любі мої, будьте міцні, непохитні, збагачуйтесь завжди у Господньому ділі, знаючи, що ваша праця не марнотна у Господа». Далі про серце. Ми читали там, що написано на початку, так, це воно теж з'єднане із тим, що ми говорили про скарб. Це не можна окремо говорити про серце. Тут Ісус каже: «Бо де скарб твій, там буде і серце твоє». Якщо ви хочете знати, де скарб ваш, чи де ваше серце, якщо ви хочете знати, де ваше серце, то подивіться, де ваш скарб. Що для вас є скарб? Знаєте, це є істина, яку Ісус говорить, і воно просто не може бути по-другому. Наше серце, воно буде там, де наш скарб. Воно так просто буде. І якщо ти хочеш побачити, де цей скарб, то ти можеш зробити аналіз, ти можеш подивитися, про що ти найбільше думаєш, на що ти найбільше свій час тратиш, твою енергію, твої ресурси, твої можливості, куди ти всі свої старання направляєш. Там є твій скарб. І тим більше ти будеш вкладати, тим більше ти будеш вкладати в той скарб, то тим більше твоє серце буде там. І знаєте, цих останніх пару років вони мене так заставили дещо переосмислити, дещо, що я думав, що колись було дуже важливо, воно зараз не важливо. І тут я виростав і так в школу ходив, так, з самого дитинства, і з самих тих перших класів нам вкладували завжди, наскільки важливо там піти вивчитися. І таке воно складали таке враження, що якщо ти потім не будеш мати освіти, то ти будеш ніхто. Щоб бути успішним, тобі там мусово те все робити. І вони це все закладали. І, на жаль, багато батьків це теж роблять. В церквах якихось теж ми можемо це чути. Але я це все перейшов, і я бачив, скільки людей, які жертвували церквою, жертвували відносинами, вкладалися все в це, і потім вони ставали дуже розчарованими, дуже поломаними, тому що їхні очікування не співпадали з реальністю, яка їх потім чекала. І вони вкладали все, йти за цією освітою, за роботою, і думали, що в них все буде добре після цього. Але я думаю, що ми всі дуже добре знаємо, що без Ісуса, що би ми не мали, воно не буде радості, воно буде ніщо, воно все є марнота. І коли би ми стали так піклуватися про наші душі, про душі тих, що біля нас, так як ми піклуємося про це земне, про наші кар'єри, про роботи і все так далі. І здається, що тут в Каліфорнії ми так якось по-особливому даємо цей акцент на роботу, на кар'єру. Так, і для багатьох людей це є дуже великий скарб. Є добре мати якусь успішну кар'єру і так далі, але важливо, щоб не бути прив'язаний до цього, щоб це не був твій скарб. Тому що я бачив теж
людей, яких я знав, як в них вроді все добре, все, є кар'єра добра, вони все довольні, але потім це все раптово пропадає. І що тоді далі? Якщо це був для них скарб, якщо це було для них цінний скарб, то вони були дуже розбиті після того. Але якщо це для них не є скарб, якщо для них скарб є Ісус, якщо вони вкладають Царство Небесне, то вони не будуть похитані від того. І ще один пастор розказував історію, що коли він колись був ще десь приблизно, може, мого віку, він був відповідальний за служіння з підлітками. І він думав, як зробити один урок, треба було провести. І виявляється, що в нього був такий один друг, що працював на такий лендфіл, це місце, де звозять всьой мусор, і там просто гори мусору. І він там працював, їздив на ті техніки, там різні екскаватори, бульдозери, які горнули цей мусор. Він каже, я тобі поможу. І він взяв, там прогорнув таку дорогу, так з тими гори мусору там попереставляв, і ну, зробив, щоб так можна було заїхати всередину. Ну і що ви думаєте, той, що розказував цю історію, він бере церковний автобус, садить туди тих підлітків, і вони їдуть. Він їм, звичайно, не каже, куди вони їдуть, і їх туди завозить, так, і, ну, як той зробив ту дорожку, заїжджає туди посеред того всього мусору. Привозить, відкриває двері, все, вилазьте. Ну, звичайно, вони не були дуже раді, позакривали свої носи. Але він їм розказує історію, так, починає, каже, дивіться, посеред мусору. Каже, чи це не є ось ігра така-то така? Каже, знаєте, колись ця ігра, вона була якась мечта тієї дитини, вона просто, все, що вона хотіла, це те. Ну, а зараз подивіться, де воно. Так вже натішилась та дитина тим. Показує на друге, каже, дивіться, ось холодильник. Зараз він тут, але колись якась сім'я його дуже хотіла нового придбати. Якась сім'я, можливо, відкладала гроші, збирала, щоб це зробити. Так воно служило, воно було, вони раділи тим. Але зараз де воно опинилось? І він так наводив їм ці приклади. І я вірю, що ми зрозуміли смисл цієї історії. Але давайте реально подумаємо, де наші скарби опиняться через пару років. Де вони будуть? Що з ними буде? І я так замітив, що ми люди, коли маємо скарб, коли ми щось маємо дуже це цінне, то ми вкладаємо в нього навіть понад нашими можливостями. І це навіть і про небесне, і навіть і про духовне. Коли ти трудишся на Божій ниві, і на тобі є помазання Боже, то Бог буде діяти через тебе набагато більше, ніж твої природні можливості. Але також і в земному. Давайте будемо чесними. Якщо є людина, яка має якийсь скарб, ну, які приклади? Ну, скажімо, якийсь, може, самий новий телефон чи якусь машину. І може бути так, що ця людина буде приложувати всі свої старання і навіть придумає, як зекономити свою потребу в кислороді, аби їм те придбати. І чи може бути, це може бути про любу річ. То про що ти сьогодні вкладаєш? Чи ти більше вкладаєш в це духовне? Чи ти більше вкладаєш в те земне, що потім опиниться там, на мусорі? І якщо це не є небесний скарб, що ти вкладаєш, то це є щось, що може міль з'їсти, що може згоріти, що воно втратиться просто. Не варто цього робити, не варто в це вкладати. Не варто, щоб це був твій скарб. А якщо ваші скарби такі, то ми просто від себе обкрадаємо можливості складати скарби на небі. І ми будемо розчаровані дуже, коли ми вкладаємо весь наш час, всі наші думки в це земне. І та річ, яка, наприклад, чи машина, чи якась, ну, люба річ, яку ми так сильно шкодували, так сильно тряслися за нею, так сильно переживали, так сильно працювали, щоб її здобути, вона просто через пару років буде старіти і буде гнити. І якщо не розіб'ється ще раніше, то вона в кінці кінців опиняться там, де метал переробляють. І що тоді станеться? З неї перероблять, з тим, що, чим ми так переживали, працювали над ним, ну, перероблять в щось, ну, може, в якусь лопату чи в щось таке. І все. Є такий дуже простий тест, як перевірити, які є твої скарби. І це коли ви приймаєте рішення, коли ви робите якесь важливе рішення, то що вами диктує?
Що вами диктує? Чи Бог диктує? Чи ви думаєте, шукаєте Божу волю, Боже благословіння на те рішення, яке ви приймаєте? Чи ви перше думаєте, більше всього думаєте про гроші? Як вам буде фінансово вигодно? І це є такий тест, який ми можемо перевірити. Знаєте, в першій проповіді брат Олег говорив, теж нагадував нам притчу про сіяча. І там була різна земля. І як ви думаєте, якщо ми будемо мати цей, вкладати все в земний цей скарб, то ми будемо та земля, яка, мабуть, із каміннями, і всяким таким, що буде витисняти наш час, витисняти наші можливості, нашу здатність, щоб приймати Божу волю, нашу здатність, щоб вкладати в небесний скарб. Воно це буде нас відкрадати. І ми не зможемо вкладати в небесний скарб, бо все буде йти в цей земний скарб. І ще одне. За скарб просто так не дається. За скарб треба платити. За нього треба платити ціну. Так, як і в земному, так і в духовному. Щоб скарб мати, нам потрібно вкладати в нього. Якщо ми хочемо мати скарби на небі, нам повинно приложувати всі старання. Ми повинні приложувати свій час, свої ресурси. Можливо, навіть і наше життя. Але це буде варто тому. Не шкодуємо вкладати все, що ми маємо, в цей небесний скарб. Тому що він буде з нами вічно. Він буде вічно в небесах. І сам Ісус нас закликає до цього. Сам Ісус радить нам це робити. І, знаєте, я так цей тиждень готував цю проповідь, коли ще не знав, про що буду говорити, так молюся, Боже, думаю, про що ти хочеш, про що я говорив. І якось так читав це місце пару днів назад, нагорну проповідь, і воно якось лягло мені на серце. І народилася ця проповідь. Я якось, чесно признаюсь, так боровся з цим, думаю, якось не хочеться про це говорити. Якось думаю, нащо? Але потім настала п'ятниця, і знаєте, є таке місце в Біблії, де написано, що зазвенить в двох ухах. І так само і мені сталося так, і получив такі дзвінки і ранком, і ввечері, що я би не хотів, щоб жоден із нас получав таке. І тоді я зрозумів, так, тоді я переосмислив це все, я зрозумів, чому це є дуже важливо. І, знаєте, життя, воно є коротке, ми можемо так просто один день, в той самий день так говорити з людиною, і пару минут пройде, і тієї людини вже може не стати. І життя просто закінчиться. Але для нас є можливість сьогодні, для нас є ще час, що ми можемо вкладати в небесне. Сьогодні ми можемо це зробити. Сьогодні ми ще можемо благословляти тих, що є біля нас. Сьогодні ми ще можемо допомагати нести їм тягари. Ми можемо вкладати в цей небесний скарб. Перевіряємо себе, чи робимо ми це. Давайте ми не будемо прив'язані до цього земного всього, до земних скарбів, тому що вони все одно пропадуть. Ми навіть не знаємо, що нас очікує цього року. Так, прошлий рік був дивний для нас. Для нас ще тут був спокій, так, але ми не знаємо. Ми не знаємо, що нас дійсно чекає. І все, що може ми стремилися, все, що наш час, що ми жертвували, можливо, і церквою, і сім'єю, і всім, щоб здобути щось, але воно просто може за один день все пропасти. І як ми тоді будемо? І що ми тоді скажемо, теж, коли ми прийдемо туди і побачимо там, що в нас назбиралося там. Які там в нас будуть скарби? Давайте ми будемо роздумувати про це. Турбуємося про це. І знаєте, навіть в тому самому шостому розділі, там Ісус далі багато чого говорить, вчить. І в тому самому розділі Він теж говорить там в кінці про те, що не переживати. Щоб не... В 25-му вірші написано, через те вам кажу, не журіться про життя своє, що будете їсти, що будете пити, ні про тіло своє. І нам там писано про пташків, про квіти. Бог за нас може піклуватися. Бог буде піклуватися, коли ми перше будемо шукати Його. І там написано в 33-му вірші, шукайте ж найперше царство Божого і правди Його, а все це вам додасться. Воно нам все додасться. Бог знає, що ми хочемо теж, що нам потрібно і прожити. І я вірю, що Він хоче, щоб ми і добре прожили. Але тут на цьому початку вірші написано, шукайте перше царства Божого
і праведності Його. Що це є Його праведність? Ми є люди, так, ми не є праведні, ми є грішні, але тому що Ісус є праведний. І Він нас так полюбив так сильно, що пішов за нас на хрест і воскрес третього дня. Він свою праведність зодягає на нас. Написано, ми є зодягнені в Його праведність. І сьогодні, друже, якщо ти не є ще Його дитям, то сьогодні в тебе є можливість, щоб повірити, щоб покаятись, щоб визнати свої гріхи перед Ним і повірити в Нього, і прийняти Його як свого Спасителя. І ти зможеш теж складати скарби собі на небі. А якщо ми вже це зробили, і давно, і вже багато років пройшло, то це теж і слово й до нас. Так, шукайте ж найперш Царства Божого і праведності Його. Ми мусимо продовжувати це робити, продовжувати в це вкладати. Давайте будемо так і робити. Перевіряємо, який є наш скарб, де він лежить сьогодні, де твої скарби, в що ти так багато вкладаєш. І запам'ятаємо одне, що собою ми нічого взяти не зможемо. Один проповідник так сказав, «You can't take anything with you, but you can send it ahead». Взяти то ми не можемо, але ми можемо відправити, ми можемо як послати наперед тим, перед тим, як Господь візьме нас до себе, коли ми будемо складати ці скарби на небі. Давайте ми зараз схилимося в молитві перед Ним, помолимося Йому, подякуємо Йому, поговоримо з Ним. Амінь. Ребенюр, мать, я так
Аллилуйя, хвала тобі, наш Господь, слава тобі, аллилуйя. Слава Отцю, прийми подяку, благослови, наповни духу, наповни серця наше, життя наше. Аллилуйя, Отче Небесний, слава тобі, Господь, ми дякуємо тобі, що ми є діти твої, Господь, ми дякуємо тобі, що ти нас так сильно полюбив, Господь, що ти... Господь, віддав свого сина, щоб він пішов на цю землю, постраждав за нас там на хресті, Господь. Боже, ми дякуємо, що ця, Господь, кров свята, Господь, Боже, невинна, була пролита за нас, Господь, Боже. І через це, Господь, ми маємо доступ до Тебе, через це ми стали діти Твої, Господь. Боже, ми дякуємо, що Ти нас одягаєш в Твою праведність, Господь. Дякуємо Тобі за це, Господь, Боже. І, Господь, допоможи нам, Господі, в цьому житті, Господь, Ти бачиш, як часто в нас є ця боротьба, Господь Боже, як часто наше серце, Господь, вибирає, Господи, де вкладати, Господі Боже, чи в небесне, чи в земне, Господь. Ми просимо, щоб Ти нам давав сили, Господь, щоб Ти нам, Господи, додавав віри, Господь, щоб ми вкладали, Господи, в небесне, Господь, щоб наше серце було, Господи, стремилося, Господь, до Тебе, Господь, щоб воно було біля Тебе, Господь Боже. Ми просимо, щоб Ти нам давав сили, Господи, відрікатися від земного, Господи, щоб ми туди, щоб вони не були прив'язані до всього земного, Господь, щоб наші старання, щоб наші думки були про Тебе, Господь Боже. Ти давай нам силу, Господь Боже, стояти твердо в вірі, Господь, читати Твоє слово, Господь Боже, ставати ближчим до Тебе, Господи, дай нам сили це робити, Господь. Ми просимо, щоб Ти помилував, Господь, допоможи нам також, Господь Боже. Відкрий наші очі, дай нам ці очі, щоб ми були бачити наших ближніх, Господь, бачити, хто є наш друг, Господь, щоб ми могли, Господи, піклуватися один за одного, носити тягарі один одного, допоможи нам це бачити, Господь, Боже, допоможи, Господь, всили нас цю любов, Господь, Твою, Господь, ще більше і більше, Господь, допоможи нам в цьому, Господи, допоможи, Господь, ми нуждаємося в Твоїй помочі, Господь, Боже. Ми не знаємо, що нас чекає, але ми віримо, що ми є в руках Твоїх, Господь. Ми віримо, Господь, що Ти піклуєшся за нас, Господь, що Ти нас любиш, Господь Боже. Ми дякуємо Тобі знову і знову, Господь, що ми є діти Твої, Господь. Боже, дякуємо Тобі за це зібрання, Господь Боже. Я прошу, Господи, щоб те, що Ти говорив до нас сьогодні, Господи, щоб воно приносило плід, Господь, щоб воно зростало, Господи. Ми віримо, що Твоє слово є живе і діяльне, і що Ти сьогодні говорив до нас, Господь. Допомагай нам, Господи, дай мудрості, Господь, розуміти, Господи, що нам далі робити, Господь. Дай нам сили, Господи, робити правильні рішення, Господь, потрібні, Господь. А Тобі хай буде слава, Боже, Тобі дякуємо за все. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожен день. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, сила і слава на віки. Амінь. Під час співу, брати і сестри, будемо мати добровільні пожертвування. І нагадую для нас, що ми будемо сьогодні мати два таких збори. Один збір для потреби нашої місцевої церкви. І другий збір, про який ми оголошували минулої неділі, щоб допомогти нашим братам і сестрам в Каролайні, церкві, які виходці багато є членів з нашої місцевої церкви, які переїхали туди на проживання. Вже тривалий час, прийшов час, і трапилась гарна можливість, щоб придбати дім молитви. І вони цю справу вже майже вирішили. Ну і, звичайно, ми теж не хотіли би стати осторонь тої справи, але в міру нашої можливості, нашого розположення серця, ми би хотіли помогти нашим братам і сестрам в придбанні цього, в ремонті і все, що буде потрібно, щоб вони могли там збиратись, проводити зібрання і мати вже свій такий куток, для того, щоб мати для своїх потреб в служінні Богу і служінні один одному. Тому другий збір у нас буде на церкву Каролайну, Віфезда, як для придбання дому молитви. Хай нас Бог в цьому благословить. На кінець нашого зібрання заспіваємо «В цьому світі я живу». Thank you.
є привіти для церкви, будь ласка, передайте. Прошу, присядьте, брати і сестри. Прошу нашої уваги, тому що є багато повідомлень, оголошень. Ну, перш за все, нагадаю, що наше вечірнє зібрання сьогодні о 6 годині вечора. Буденні наші зібрання вівторок і четвер. Вівторок буде мати молитовне наше зібрання, як ми маємо по вівторках молитовні наше зібрання. І напрямок, ціль нашої молитви, брати і сестри, помолимось за наших старших братів і сестер. Вони теж, ми інколи багато молимося за молодих людей, середнього віку, але знаєте, що старші теж мають свої переживання, свої потреби, свої спокуси, свою боротьбу. І тому давайте ми в цей вівторок на руках молитви ціленаправно принесемо наших старших братів і сестер. Хай Бог їм допоможе і також буде з ними, благословить їх часом в недомаганнях фізичних, духовній певній боротьбі. Хай Бог являє милість свою, благословіння і для їхнього життя. Хай Бог їх благословить, тому будемо мати таку молитву. В четвер, це буде 19 січня, це буде святковий день, Водохрестя. Знаємо, що це таке? Моли, знаєте, що це таке? Молодці. Це Христос Ісус був охрещений в річці Йордані. І ми згадуємо цей день, це свято для нас, біблійне свято. Тому в нас буде зібрання на 7 годину вечора, це четвер буде. Тому запрошую всіх нас, брати і сестри, що ми, зійшовшись, нагадали для себе і визначили, наскільки це є важливо. І в сьогоднішній день це робити, так Христос приклад дав, щоб виконати усю правду. Усю правду. Тому я також вже паралельно цьому хотів би нагадати для тих, хто має розположення і бажання вступити в завіт з Господом через святе водне хрещення. Будь ласка, підійдіть до братів-просвітерів і про це скажіть. І вже далі буде про все сказано, що і як буде проходити далі. Тому хто має розположення серця, відчуваєте, що Бог вас кличе, ви відчули народження згори, пережили від Бога це народження і хочете служити Богу і затвердити ваше рішення через водне хрещення, будь ласка, підійдіть і про це скажіть. Хай Бог вас всіх благословить. Ну і, звичайно, неділя маємо зібрання 10 і 6 година вечора. Молодь в п'ятницю цю молодіжну не буде, тому що поїдуть на молодіжний кемп. І будемо молитися про те, щоб Бог їх зберіг, благословив там. Також, брати і сестри, хочу повідомити для нас одну дуже неприємну новину, сумну новину. Трагічно загинув член нашої місцевої церкви, це брат Микола Тис. Це відбулося в п'ятницю за межами Каліфорнії. Він був на траку, і так сталося, вийшовши з трака, оглядаючи трак, під'їхала машина, яка його збила. Тому це великий сум, це велика втрата, велике співчуття висловлюємо для дружини, для дітей, для внуків, для всієї цієї родини, яка тут є в Америці і на Україні. Хай Бог потішить, хай Бог зміцнить. Ми віримо, що наше життя є в Божих руках. Ми віримо, що без Бога нічого не стається в житті нашому, що стається. Але попри все, брати, ми чули сьогодні, ми повинні бути готові завжди. Ніхто із нас не знає, чи ми молодші, чи старші. Ми сьогодні роз'їжджаємо нам на машинах, по дорогах, по швидкісних фривеях. І дякуємо Богові за його милість і охорону. Брати і сестри, це велика Божа ласка. Але разом з тим, будьмо завжди готовими. Ми не знаємо, коли нас покличе Бог. Ми не знаємо. Але хотілося, щоб наше серце завжди було відкрите, чисте перед Богом. І коли б цей голос не прозвучав, ми могли відважно сказати: «Гряди, Господи, бо на Тебе чекала моя душа». Тому хай Бог благословить цю родину, ми будемо молитися, щоб Бог потішив, устроїв всіх цих справах, тому що це сталося на Іскості, на тому березі. Є багато питань, які потрібно влаштувати і так далі. Тому хай Бог їм дасть мудрості, влаштує, допоможе у всьому. А ми, з своєї сторони, будемо молитовно співчувати і підтримувати цю родину. Хай Бог благословить. Нагадую, брати і сестри, також, як Бог дозволить нам дожити, нашій місцевій церкві виповнюється 30 років з дня її заснування або відкриття. І тому ми маємо намір і план такий 26 березня мати таке святкове зібрання, присвячене цьому
Дню відкриття церкви, 26 березня. Це буде неділя, 10 година ранку, будемо мати таке одне зібрання, святкове зібрання. Може, у вас якісь є думки, ідеї чи бажання, будь ласка, підійдіть до братів, ви можете про це поділитись. Звичайно, що не зможемо, можливо, задовольнити і втілити думки і бажання всіх, але ми переглянемо, розглянемо, і все, що буде можливо, і по часу дозволиться, я думаю, і буде служити благословінням, ми зможемо це зробити, щоб нам всім радісно було і приємно, що ми в цей день подякували Богові за цю дорогу, якою Він нас провів до цього часу. Різні були переживання, но Господь наш Бог живий, хвала Йому. Тому будемо дякувати за це Богові. Ще одне, брати і сестри, 26 лютого, я оголошую це наперед, щоб ми могли планувати свій план, графік і мати можливість бути присутніми. Ми будемо мати звітно-виборче членське зібрання 26 лютого. Місяць перед тим, 26 лютого, ми будемо мати звітно-виборче членське зібрання, на якому будемо звітуватися про різні наші життєві справи, а також будемо мати вибір наших братів, яких ми представляли на членському зібранні. Це троє братів на діаконське служіння і двоє братів на просвітерське служіння. Тому 26 лютого, брати і сестри, плануємо в ранковому зібранні, ми будемо мати таке членське зібрання. До братів. Як ми пам'ятаєте, браття, ми на минулій розширеній братерській раді узгоджували дату слідуючої такої ради, і тому підходить цей день, це число 28 січня. Це буде субота, ми хотіли б знову мати таку розширену нашу братерську раду. Запрошую всіх братів, членів церкви, які мають бажання, щоб бути присутніми на 6 годину вечора. Я попередньо нагадую для нас, ще ближче до діла будемо знову оголошувати, але субота, 28 січня, плануємо, будемо мати таку розширену братерську раду. 29 січня, це неділя, через дві неділі, 29 січня, ми будемо мати молитву над новонародженими діточками. Хто ще не приносив своїх дітей для молитви, не приводив їх, будь ласка, ви зможете це зробити 29 січня в ранковому нашому недільному зібранні. Тому попередньо прошу, хто є такий, будь ласка, зголосіться і дайте повідомлення для брата Юри Шимка. Його сьогодні, правда, немає тут між нами. От він відповідальний за сімейний відділ, тому ви зголосіться до нього. Скажіть йому про це, що ми бачили, скільки буде дітей, і відповідно цього могли дещо планувати. Тому, хто бажає, хотів би принести своїх діточок, будь ласка, на 29 січня. Для молоді хотів би нагадати, друзі, молодь, прохання, давайте, щоб ми залишилися в малому залі після зібрання, буквально на короткий час, буквально на якихось 10, можливо, хвилин. Є деякі повідомлення, і я би просив всю молодь нашої церкви після зібрання зустрітися в малому залі, щоб мати таку зустріч коротку. От. А зараз ще хотів би запросити сюди дві сестрички молодих. Це Яна Харковець і Оленка Харковець. Будь ласка, є наші сестри, вони тут є в хорі, в принципі, близько. Можете сказати ваше бажання. Вони мають певне бажання до нас, ми послухаємо, брати і сестри. Вони не відважні, правда, але може скажуть. Трошки так. Вітаю, церква. Слава Богу. Ми бажаємо сестричку стати членами вашої церкви. Сестри вже є тривалий час між нами. Вони самі виїхали з України, вже з Києва, якби там вони з сім'єю зупинились. Нікого в них немає. Вони тільки двоє тут. Батьки на Україні, в Києві зараз працюють, живуть і служать Богові. От, вони вже тут поки на території Америки. І як добре, і правильно є, коли люди знаходять церкву, зупиняються в ній, вливаються і служать Богу разом з Божим народом. Як воно буде далі? Знає один Бог. І якщо навіть щось і прийдеться мінятись, звичайно, є теж свій порядок, і все це теж можна правильно і гарно зробити при Божому благословінні. Але коли є тут на місці, служимо, працюємо, добре бути десь в місцевій церкві, членами церкви. І сестрички добре зробили рішення. Браття, сестри, як ми? Приймаємо? Приймаємо. Хай Бог їх благословить, щоб їм було гарно, і вони надалі служили Богові.
І вони пам'ятали, що в українській церкві знаходяться, да? Хай Бог благословить. От. Вони з України, і ми всі в українській церкві. Хай Бог поможе нам. Давайте ми помолимо за наших сестер і поблагословимо іменем Господнім. Помолимось. Господи Боже наш, ми дякуємо тобі, наш Господь. Прошу Твого благословення, щоб Ти благословив наше сестер. Хвала тобі, Отець. Слава тобі. Поклоніння тобі. Подяка тобі, наш Бог. Ти благословений навіки. Алілуя. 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 Вседержителі, слава, слава, слава і честь тобі. Отець, ми вдячні тобі за Твій милость, який Ти даруєш для нас, і милосердя, яке являєш в нашому житті, за мирне небо над нами, за можливості мати зібрання, сходити в ім'я Твоє, прославляти Тебе, Господи, чи це пісню, чути Твоє слово, чи віршем, Боже, слава Тобі. Сьогодні це неможливо є в багатьох місцях нашого краю, Господи. Їдуть сльози, переживання, втрати. Боже, Ти бачиш це все. Ми Тебе милості просимо про це, Господи. Боже, благий, вступися і дай Твою допомогу. Дякуємо за наших сестер, яким Ти дав можливість приїхати в цей край, Господь, дорогий. І вони бажають зупинитися, бути членом місцевої нашої церкви. Просимо благословити їх між нами. Боже, я дякую Тобі, що вони вже служать, Господь, дорогий, для слави Твоєї, співаючи, розказуючи вірші. Надалі їх благослови, Господі, долю, життя їх влаштує, устрою всьому, праці, побутових справах, Боже, хай всьому буде Твоя рука благословляюча над ними, Господі, щоб вони могли радіти, і їхні батьки рідні за них також могли радіти, Господі. Хай вони будуть плідними для Твоєї слави, Боже, і благослови свинням для нашої місцевої церкви. Ми їх віряємо в Твої святі руки, а Тобі одному хай буде слава навіки. Амінь. Прошу, сідайте, сестри, брати. Вибачайте, трошки ми сьогодні мусимо деякі справи ще. Ми йдемо зараз до молитви за потреби. Але перш ніж ми будемо молитися за потреби, хотів би ще одну також справу зробити. Є між нами один брат, теж служитель, пастор, якого ми всі добре знаємо. Це брат Юлій Гуменюк, відомий нам брат. Буквально вчора йому трошки склалась кругла дата. Він нас про це не попереджав, але, знаєте, з роками ми вже трошки вміємо рахувати. От, і вчора йому виповнилося 60 років. Це тільки друга молодість починається в той вік. Так що, але ми би хотіли привітати нашого брата від імені вашого, як церкви, від нас, братів-служителів, з цією датою і поблагословити його іменем Господнім. Тому дозвольте мені від вашого імені привітати мого дорогого брата, з яким ми разом маємо спільність і працю, хай Бог благословить. Ну, виходь сюди наперед, ми ще тут співаємо. Брати, це подарок, цей подарок. Дякую. Щоб певні коментарі були, і хай Бог благословить. Дякую. Дай сили, мудрості, здоров'я і надалі в житті і в служінні, щоб Бог благословив сім'ю, дружину, діточок, щоб і надалі бути плідними для Божої слави. Хай Бог благословить, брат. А хор зараз привітає ще пісню. І ми всі встанемо, брати і сестри. Від молодіжного хору також прийміть вітання і цей псалом. Дякую, брати і сестри, хай Господня милість, Господня благословення буде так само над кожним із вас, що нам разом служити нашому Господу і прославляти Його святе і вічне ім'я. Хай йому за все слава. Хай Бог благословить. Не відходь, будь тут біля нас, ми ще помолимось. Брати і сестри, завжди будемо мати молитву за потреби.
Ми будемо ще дякувати також із родиною Тимчуків за брата Володю, щоб Господь благословив його і допоміг йому, і був з ним в його житті. В нього теж виповнився день народження. Хай Бог дасть йому сили і здоров'я, і допоможе. Є брат Володя? Вийшов. Ну, ми помолимося за нього. Дорога Церква Божа, помоліться за, будь ласка, за мою сім'ю, чоловіка і дітей, щоб Господь зміцнив їхню віру і надію в їхньому серці. Просить мама. Ми будемо про це молитися. Якщо є ще усні прохання, будь ласка, скажіть. За сестру Славу. Будемо дякувати Богу. Будемо дякувати за Божу охорону. Помолимось, подякуємо Богу за неї. Слава Богу, будемо дякувати Богу. Дякую, будемо дякувати Богу разом з родиною Руських. Помолимось, подякуємо Богу. Будемо дякувати Богу. За наш край пам'ятаємо, за наших хворих братів та сестер будемо згадувати молитву. Брати, які дивляться трансляцію нашу, також мають прохання до нашої церкви. Брат Андрій просить про благословення його дому. Брат Андрій інший просить за очищення його і благословення, за спасіння його дочки Анастасії. А також ще один брат Олексій просить за покаяння його дітей Давида і Дениса, щоб ми помолилися. Ми всі ці подяки і потреби, брати і сестри, принесемо до кого? До того, який любить нас, ім'я йому Ісус Господь. Помолимось. Хвала тобі, Господи.